Спонсор показу «Інфлюцид». Час перемагати застуду. Вітаю вас! Я Юлія Бенкендорф і до вашої уваги прогноз погоди в Україні на четвер, 28 січня. Спонсор показу «Інфлюцид». «Інфлюцид. Час перемагати застуду». 28 січня вшановується пам'ять преподобного Павла Тивейського. Ще здавна в народі казали «Павло дня добавив», що вказувало на збільшення світлової частини дня. Також помічали, якщо зірки дуже блищать, то бути морозу, якщо ж тьмяні – буде тепло. А от завірюха в день на Павла передвіщала міцний мороз вночі. Яка погода чекає нас саме цього дня, наша карта розповість. Добряче змокнуть цього дня доведеться заходу країни. Рясно дощитиме у кожній області. А от Тернопільщина, Івано-Франківська та Чернівецька області ще й засяють під сонячним промінням. Що ж до температури повітря, то вночі стовпчики термометрів сягнуть плюс 2, а вдень покажуть до 8 градусів тепла. На противагу по всій території сходу України засніжить. Особливо щільно сніг вкриє територію Луганщини та Донеччини. Температура повітря в день становитиме 3 градуси з плюсом, а вночі – до 2 вище нуля. Дощі різної інтенсивності чекають і на північній області. До прикладу, лише трохи накрапає на Київщині. Чернігівщина та Житомирщина виявляться рясно омитими, а от Сумська область взагалі зустрічатиме мокрий сніг. Вдень синоптики прогнозують до 5 градусів вище нуля, вночі лише до 2 з позначкою мінус. На центральний регіон також чекають інтерпретацію опадів. Так, мокрого снігу слід чекати Черкащині та Полтавщині. Кіровоградська область та Вінниччина змокнуть під дощем, а от на Дніпропетровщині засніжить. Нічні мінус 2 зміняться 6 градусами вище нуля в день. Мокрий сніг цього дня засіє майже всю територію півдня країни. І лише Запоріжжя виділиться сніжним мережевим, а Сімферополь – рясним дощем. Денний максимум становитиме 3 градуси вище нуля, нічний мінімум – 2 з позначкою мінус. Не сховатися від дощу цього дня й столиці України. Щоправда, довго він киян не турбуватиме. Нічні ртутні стовпчики опустяться до плюс 2, денні піднімуться до 3 градусів вище нуля. Таким буде четвер, 28 січня. Я, прощаючись з вами, бажаю всім гарного настрою за будь-якої погоди. Нехай вам щастить! Спонсор показу – «Інфлюцид». Час перемагати застуду.